Маршрутки до нового ринку, що на вулиці Боженка, їздитимуть уже від завтра. У міській раді повідомили, у зв'язку із переїздом частини підприємців на новий ринок, туди будуть курсувати автобуси за маршрутом номер 9, а незабаром і маршрутом номер 10. А після того, як ринок запрацює наповну, то туди їздитиме ще більше маршруток. Запрацює ринок новий, він буде заходити на ринок новий, вже не буде йти по Бенделяні, по Дружби народів, а буде йти ринок новий Окружна і на Мамсурова. От, і разом з тим, значить, тут буде забезпечуватися як сполучення мікрорайону Вересневе з містом, так само сполучення мікрорайон Вересневе із підшипниковим заводом. В прямому зворотньому напрямку, ви знаєте, там є школи, там є басейни, там є відвідування, діти їздять, значить, на спортивні секції. Ну і буде захвачуватися, значить, ринок новий.